Сміла у час війни стала містом, що активно приймає українців, які тікають із зони бойових дій. Наразі у нашій громаді вже зареєстровано більше 5 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Гуманітарна допомога, яка надходить в Черкаську область загалом і в Черкаський район, зокрема, передається громадам для подальшої передачі переселенцям. Тож наразі у Смілі організували видачу продуктових наборів, наданих Черкаською обласною військовою адміністрацією. До продуктів молока, рису, макаронів, борошна, снеків та засобів гігієни додали м'ясні консерви, які виготовили смілянські освітяни із сировини, наданої благодійним фондом МХП громаді за сприяння Черкаської районної військової адміністрації. Загалом працівниками Смілянської міської ради сформовано близько 1500 наборів. Їх видають із 30 травня по 1 червня. Для отримання допомоги в ці дні переміщеним особам необхідно звернутися до Смілянської міської ради, маючи при собі документ, що посвідчує особу, та довідку ВПУ. Доки гості Сміли чекали свої черги, ми змогли розпитати їх, як їм живеться у нашому місті. Люди запевняють, така допомога і підтримка їм дуже потрібні. Ну, може, 2 місяці майже. Ми з 7 квітня ми тут. Ну, ми один раз отримали допомогу з Дії, і один раз отримали на незалежності. Ми волонтерський центр. Так, да, мабуть, так. Якраз перед Пасхою, що ми ще Пасху нам подарували. А так, ну, взагалі, як вам в Смілі? Ні, дуже добре, подобається. Він ходить у нас на танці. Ми записались. Вже тут ходиш на танці? Так, йому подобається дуже. Тетяна Сергіївна, ми займаємося. Ми записалися в бібліотеку, в дитячу, в дорослу. Так що нам тут подобається. Дуже гарне місце, дуже добрі люди. І нам дуже подобається. Дуже вам дякуємо за дітками. Дуже велика допомога. Ось сьогодні продукти, спасіба. Тобто і вам допомагають? Ви отримували раніше? Ми отримували памперси, отримували серветки вологі, кашку для дитинки, смісь. Ну, але ж все одно маєте потребу, от якщо прийшли так за гуманітарне. Дуже добре в Смілому. Здорова церква допомагає. Дуже по церквах. Хто хорошу допомогу оказує. Ну, все нормально поки. Жильє б треба. Не дуже пристосовані у вас умови, так? Да. Ми живемо на дачі в людей. Так що. А так все нормально. Самоглавне не стріляють. Тихо. Точно.